No i poczuła, no? Opa, stojka. Stojka, Jesse. Jak ця качка далі впливає? Вона що не плює? Вона, по-моєму, за собою тягає груз. Стій тут оце. Це вона за собою притащила. Ну что, отвязалась, бля. Вперед здесь, дай! Депорт! Вперед здесь! Депорт! Вона відв'язалася. Вона відв'язалася. Як її тепер спіймати, блін? Все, Джесі, ну це на суно, що тебе хотіло? От ти, так з голоду помремо з тобою, Джесі. Не знаю, що тепер з качкою робити, вона відв'язалась.